Так, друзі, пакуємось на схід. Покажу вам. Лялечка вимита. Так. Що ми тут маємо? Опа! Готуємось. Раз. Побільше зброї нам треба. Так. Мавік є в нас. Тепловизор есть хороший. Опс. Броня, каски. Моя каска. За... Так, це фортуна, тільки не моя. Тихо, фортуна. Загружаємо це ось і вночі відправляємось. Так, хлопці з Нафо Фелес, дякую вам ще раз за машини, вони дуже нас виручають. До зустрічі і ждемо контент зі сходу.